Лізингова компанія Air Lease Corporation замовить у Boeing 75 літаків для цьогорічного міжнародного авіашоу Farnborough у Великобританії. 60 замовлених літаків – це паливоекономні моделі. У американській компанії повідомили, у загальному підсумку планують виконати 1000 замовлень на літаки модельного ряду 737 MAX. Вони піднімуться у небо уже за 4 роки, у 2016-му. Напередодні компанія озвучила прогноз щодо зростання попиту на нові фірмові літаки. Очікують, що за наступні 20 років прибутки Boeing від нових замовлень складуть 4,5 трильйони доларів.